Працівники управління стратегічних розслідувань в Одеській області та слідчого управління Головного управління Національної поліції в Одеській області встановили, що генеральний директор одного із приватних підприємств вимагає $1000 неправомірної вигоди від військовослужбовця Збройних сил України. За вказану суму обіцяв посприяти в оформленні документів про інвалідність його онкохворій матері. Зловмисник посилався на зв'язки з людьми, уповноваженими за видачу таких довідок, що давало б можливість звільнитися від військової служби у зв'язку із доглядом за матір'ю-інвалідом. Поліцейські затримали фігуранта під час одержання ним неправомірної вигоди $1000. Окрім суми хабаря, правоохоронці вилучили з автомобіля фігуранта 5200 євро, $14200 та 1000 гривень. Копії медичних документів громадян, пов'язаних зі списанням з військової служби, мобільний телефон та інші речі, що становлять інтерес для слідства. Слідчі повідомили йому про підозру за частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України в одержанні неправомірної вигоди за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаний з вимаганням такої вигоди. Санкція статті передбачає покарання від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваного запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.